І сьогодні наш гість Валерій Пацкан. Він представляє фракцію «Удар» Віталія Кличка. Вітаю вас, пане Валерію. Доброго дня. Пане Валерію, стартувала четверта сесія. Всі очікували певних результатів від парламенту, не тільки вдалих перемовин між лідерами фракції, лідерами опозиції з представниками і комітетів, і спікером Володимиром Рибаком. Всі, безумовно, чекали певного голосування, певних рішень в сесійній залі. Зокрема, це перегляд, можливо, і закону про амністію, це повернення до Конституції 2004 року. Чому цього не сталося на даний момент? Тому що парламент працює, всі сподіваються, що буде результат, будуть певні поступки, зараз результату немає. Ну, пане Вадиме, дозвольте вас трошки відкоригувати. Вона не стартувала, а вона відкрилась. Тому що, по-перше, порядок денний ще не ухвалений четвертої сесії, і виключно вона була відкрита гімном України. І для того, щоб зараз ця сесія запрацювала, щоб був ухвалений порядок денний, треба врахувати позиції не лише влади і провладних партій, треба врахувати, я навіть не буду говорити, позиції опозиції, треба врахувати волевиявлення і те, що запит українського народу зараз, по-перше, скасування тих драконівських законів 16 січня в повній мірі, по-друге, скасування закону про амністію. Це не закон про амністію, взагалі я не люблю такого вислову, як амністія, тому що ці люди не є осуджені, до них не є ще кінцевих ухвал судів. Це закон, більше всього, співпадає з назвою «Закон про заручників», тому що ви звільніть це, ми відпустимо людей. Якщо б було вказано конкретні дії людей, які дійсно робили якісь насильницькі дії, протистояння, але там 80-90% – це громадяни України, яких було затримано навіть не в межах Майдану. Це було затримано і біля Києво-Печерської лаври і біля метро Арсенальної. Це люди, які студенти Скарпенка Карго, яких просто взяли заручники. Це ряд дуже жорстоко побитих людей, які зараз є в лікарні швидкої допомоги. Ну, так знущатися над своїм власним народом і говорити потім про права людини, треба мати совість. Відносно прав людини, от ви є головою парламентського комітету з питань прав людини. Після того, як був прийнятий закон про амністію, всі чекали, що досить активно має включитися в процес, перше, уповноважений Верховної Ради з прав людини, по-друге, і парламентський комітет, тому що казали, що навіть потрібні певні роз'яснення, яким чином виконувати закон. Наскільки дійсно сьогодні люди звертаються за роз'ясненнями, наскільки, можливо, представники суддівського корпусу звертаються до профільного комітету, і яким чином сьогодні ви співпрацюєте з інститутом уповноваженого в цих питаннях? Для того, щоб приймати якісь закони, що стосуються прав людини, вони в першу чергу повинні бути в Комітеті з питань прав людини. Ми повинні надати на них хоча б висновок, і наш комітет мав бути як мінімум другий або головний по цих законах. Одразу скажу, закону так званого про амністію в Комітеті з питань прав людини не було, на розгляді його не було. До нас ніхто не звертався, його приймали, тому що його так хотіли прийняти. Ви були присутні під час перемовин? Ні. Напередодні прийняття? Ні, я не був присутній під час перемовин. Під час перемовин був присутній лідер наш Віталій Кличко. Після того, як він вийшов, запропонував нам, в якій мірі хочуть виставити на голосування закон про амністію, я одразу і частина депутатів фракції висловили позицію, що ми не будемо голосувати за цей законопроект. Найбільш на той момент вдалим, який би виходив, знаходив шляхи виходу з кризи політичної, був законопроект Дерев'янка. Ми готові були його підтримати, тому що в законі Мірошниченка, якщо дати вже фахову правову оцінку, то можна в подальшому перекваліфікувати статтю. Тобто, якщо ми сьогодні говоримо про мирних демонстрантів, закриваємо, звільняємо їх від кримінальної та адміністративної відповідальності за мирні збори або за хуліганство 294 частина 2, то
потім можна перекваліфікувати як погроза вбивству міліціонеру, mm-hmm. або погроза, ви знаєте, адвоката Дзензі до судді. Тобто можна перекваліфікувати на будь-які інші статті. І ще більш кричущий момент є, який не врахований в законопроєкті Мірошниченка, який був проголосований, і який був вдало прописаний у законопроєкті Дерев'янка, це те, що в подальшому збір інформації про тих людях, по тих особах, громадянах України, які були затримані, утримувались під вартою, на них були порушені кримінальні або адміністративні провадження, має відбутися знищення всіх даних для того, щоб потім не поновити карні справи, адміністративні. Якщо ми говоримо про звільнення цих людей від кримінальної та адміністративної даних, значить воно має бути не часткове, а повне звільнення. Тобто знищення всіх баз даних по цих особах. Пане Валерію, давайте повернемося до подій, які відбуваються в парламенті. От наскільки, на вашу думку, на сьогодні є монолітною парламентська опозиція, тому що ваш лідер, керівник фракції «УДАР» Віталій Кличко напередодні одноосібно зустрічався з президентом України Віктором Януковичем. Чи довіряють йому колеги по опозиції, чи були доручення від імені всієї опозиції зустрічатися з президентом України? Так, на той момент були делеговані повноваження від фракції «Свобода» та фракції «Батьківщина» Віталію Кличку для перемовин з президентом. Перемовини були не довготривалими, вони стосувалися фактично двох питань. Для того, щоб зняти напругу в суспільстві, для того, щоб зняти градус радикалізації тих людей, які стоять на Майдані, на Грушевську, на Майданах по всій Україні, необхідно, як мінімум, перші два першочергові кроки. Перше – це повернення до Конституції 2004 року. Потім я вам вже розкажу, які ми пропонуємо реальні шляхи виходу з цього питання. І друге – це однозначно, не друге, а перше – це звільнення всіх заручників. На що президент відповів Віталію Володимировичу, що повернення до Конституції може тривати від 1 до 6 місяців. І на той момент Віталій Володимирович запропонував президенту, що наступний етап перемовин має відбутися у присутності міжнародних спостерігачів для того, щоб ми не затягували час і реально давали відповіді на запит українського народу, то, що зараз найбільше хвилює людей. Я хочу звернутися до всіх депутатів від фракції Партії регіонів комуністів і до чиновників, які зараз є при владі, що треба почути і зрозуміти. Радикалізація з кожним днем все збільшується, збільшується. І якщо на сьогоднішній момент у нас є якийсь ліміт, у Віталія Кличка є ліміт довір'я від тих людей, вони можуть його ще послухати, що давайте ще витримаємо певний момент перемир'я, то в подальшому люди будуть самі вирішувати. Я б дуже не хотів, щоб продовжились події 19-20 січня, і дуже б не хотів вживати таких термінів, як громадянська війна. Але якщо парламент цей тиждень не відпрацює, не прийме жодних документів, жодних рішень, які б задовольнили хоча б на першому етапі мітингувальників Майдану, Грушевського, всіх майданів, які є по Україні, тоді ми можемо, на жаль, чекати нової хвилі ескалації в суспільстві. Дуже не хочеться цього. От ви сказали міжнародних спостерігачів, міжнародних європейських спостерігачів, чи міжнародних і російських, в тому числі, спостерігачів, чи посередників в переговорах? Ну, на даний момент є заявлено, що деякі високопосадовці, ну, найвищі там посадовці Європи, може навіть Сполучених Штатів, на рівні заступників, керівників держави, готові прийняти участь в переговорах. Якщо сторона буде настоювати, щоб були представники із проросійської сторони, нехай буде. Але не можна зараз затягувати час. Треба приймати рішення. Треба приймати рішення якнайшвидше. Сьогодні всі, майже всі лідери опозиції, депутати, які представляють різні фракції, опозиційні фракції, заявляють про те, що затягування часу грає не на руку ні владі, ні опозиції, тому що радикалізуються люди на Майдані, вони хочуть
певних рішень, певних компромісів в стінах парламенту. Як ви сприймаєте люди на Майдані і люди, які створювали, наприклад, нещодавно в Харкові ми побачили, Народний фронт? Це такі самі люди, які висловлюють свою точку зору, чи це люди, яких змусили зібратися і просто проголосити певні заяви? Ну, давайте так. Люди в Харкові – це під керівництвом двох осіб Добкіна і Кернеса. Це люди, які, яким мотивом для яких є певний розмір коштів, а люди на Майдані – це люди, котрі вийшли за ідею. Якщо Майдан починався з питань євроінтеграції, то зараз у Майдану запити виключно одні – це повернення до Конституції і це дострокові президентські вибори. Майдан виріс у своїх запитах, і запитом Майдану, якщо сформувати його одним реченням, це повалення діючого режиму для того, щоб в державі почались реальні зміни, реальні реформи. Тому щоб не було свавілля судів, прокуратури, міліції, щоб ці органи, які на яких покладено контроль за дотримання законністю, не були органами каральними, а були органами, які би допомагали знищувати дійсну злочинність, а не боротися з власним українським народом. Пане Валерію, якщо аналізувати заяви фракції «УДАР» з приводу повернення до Конституції 2004 року, то вони, по суті, є послідовними, тобто голосується акт, певний в стінах парламенту, для цього необхідно мінімум 226 голосів депутатів, і таким чином повертаємося до Конституції. З іншого боку, от ваші союзники, сателіти по опозиції, Олег Тягнибок, ще тиждень тому він казав, що нам потрібен сильний президент. Після того, в понеділок на Погоджувальній раді, він каже, якщо наші колеги голосують, то ми готові голосувати одностайно так само з більшістю опозиції. З іншого боку, конфлікт фракції «Батьківщина», лист Юлії Тимошенко, що не потрібно повертатися до Конституції 2004 року, рішення фракції зовсім інше. Якщо буде винесено до порядку денного це питання, чи не розчаруєтесь ви в тих людях, які сьогодні представляють опозицію, якщо не проголосуєте, не буде результату? Давайте так, якщо коротко, то, напевно, вже опозиція не диктує собі свої рішення. Для опозиції диктують люди, які вийшли у знак протесту з діючим режимом. Якщо риторика в партії «Свободи» була така, що потрібен сильний президент, то вони зараз прислухалися і почули тих людей, які дійсно стоять, знову повторюсь, на Майданах, на Грушевську і так далі, тому подібне. Якщо ми говоримо про вихід з кризи, то його треба шукати. Знаєте, хто хоче, той шукає спосіб, хто не хоче, той шукає причини. Опозиція зараз шукає спосіб, як вийти з кризи. Влада намагається знайти причини, яким би відмовити цей спосіб реалізувати опозиції. Зараз я не знаю, я знаю про той лист, що є у фракції партії «Батьківщина», але я спілкуюсь рядом народних депутатів, в них вже є запит людей, і в них вже є власне лице, в них є вже власна думка сформована. І я думаю, що відбудеться так само, як відбулося у нас, коли до нас вийшов лідер Віталій Кличко по законопроекту порадитися з фракцією Міро Шниченко, коли ми йому сказали всі, Віталій Володимирович, все добре, те, що нам пропонує влада, але є наше обличчя, є запит від людей, і ми інакше поступити не можемо. Я думаю, що все-таки це зіграє роль, і партія «Батьківщина», фракція «Батьківщина», вибачте, будь ласка, буде все-таки голосувати за зміни до Конституції. Відносно послідовності кроків, спочатку повернення до Конституції, потім формування нового складу Кабінету міністрів. Якщо до цього часу президент своїм указом призначить вже новий склад Кабінету прем'єр-міністра, а потім, звичайно, за погодженням сесійної зали і склад Кабінету міністрів, то ну, тоді яким чином діяти? Знову глухий кут? Ну, тоді продовжується ескалація в суспільстві. Ну, запитом зараз у суспільства була відставка уряду. Відставка уряду, тобто в повному складі, в тому числі і тих міністрів, які віддавали злочинні накази. Відставка уряду означала це новий уряд з частини депутатів опозиційних, може, з частини позафракційних, може, якийсь на перехідний відрізок часу перехідний уряд,
котрий би забезпечив зараз швидкі економічні реформи, котрий би витягнув Україну з економічної кризи. Ми зараз стоїмо на межі дефолту. У нас сьогодні виключно з-за політичної кризи починається коливання з курсів долара, євро, інших валют. Сьогодні гривна знову девальвується. Втрачають прості українці, тому що прості українці отримують заробітну плату і пенсії виключно в гривнях. І зрозумійте, зараз треба ряд кроків. Перший крок – зміни до Конституції, другий – уряд, який би, може, на паритетних умовах, я не знаю, як будуть розподілені посади. Я можу зараз висловити позицію фракції «Удар». Фракція «Удар» в формуванні уряду, допоки президентом є Віктор Федорович Янукович, приймати участь не буде. Ми будемо підтримувати своїх колег в розрізі голосування, ми їх підтримуємо. Якщо, скажімо, буде сформований уряд з опозиційних депутатів, ми підтримуємо їхні ініціативи, якщо вони такі будуть в розрізі реформ у сесійному залі законодавчими актами, ми готові допомагати, але є позиція фракції «Удар», допоки президент Янукович, ми не приймаємо участь у формуванні жодних урядів. А от постійно чуємо позиція фракції «Удар», позиція «Батьківщина», позиція «Свобода». От дуже велика армія вже збільшилась, кількість позафракційних депутатів. От з ними якось ви спілкуєтесь, тому що на певному етапі можуть бути і ваші союзники, зокрема, по певним голосуванням. Треба залучати їхні голоси, якщо ви хочете формувати і порядок денний, і приймати закони. Кожен день зараз відбувається спілкування. Ви бачите, що зараз і риторика і Володимира Михайловича Литвина чітко спрямована на те, щоб витягувати Україну з політичної кризи. Тут однозначно ми з ними є союзниками. І по багатьох питаннях, які там будуть піднімати опозиційні, позафракційні депутати, ми готові також підтримувати. Ну, якщо людина стала позафракційною, в нього теж на те були якісь причини. Треба враховувати думку всіх. Якщо ми хочемо виходу з кризи, якщо ми хочемо просто відстоювати свої партійні програми і казати, що ми інакше не будемо робити, ніж так, кожен зараз повинен приймати, виходити з тої ситуації, яка склалася в Україні. І було б, вибачте мені, неправильним не почути тих позафракційних. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Маємо завершувати. Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами в рамках телемарафону був народний депутат України, представник фракції «Удар».